Максим Безрукий працює медбратом у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Чоловік виріс у сім'ї медиків, тому, каже, у виборі професії не сумнівався. Існує така парадигма, детермінанта, що робота медсестрою, робота медбратом – це є суто виконування вказівок лікаря. Насправді це трохи не так. В обов'язки медсестри входить, якщо не профілактична робота, то визначення його потреб і допомога у вирішенні цих потреб і проблем. У Тернопільському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює вже рік. До цього був медбратом у Польщі. В його обов'язки входить ведення електронної та паперової документації та забір матеріалів на дослідження. Добрий день, сідайте. Забір крові проводиться з вами. Дуже боїтесь? Трошки. Ми забираємо кров на загальний аналіз крові, на аналіз крові на цукор сироватки, проводимо тут забір крові на швидкі тести на визначення антигенів до гепатиту. Максим Безрукий також працює у мобільній медичній бригаді, яка проводить вакцинацію від COVID-19. Для цього, каже, в березні проходив навчання. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.